Близько 140 учасників зібралися, аби обговорити програму національно-патріотичного виховання молоді. Саме така програма прийнята лише у 3 областях України, у тому числі на Вінниччині. Розглядали роботу органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, освітніх закладів та громадських організацій. Національно-патріотичне виховання, за словами спікерів, є важливим засобом громадської освіти – та головним аспектом є утвердження поваги до державної мови, піднесення її престижу серед громадян. І обов'язковим є те, щоб виховати у молоді патріотизм та жагу до свободи слова. Одним із першочергових завдань перед Вінниччиною є завершення формування спроможних громадян. Мається на увазі те, що держава передала фінансовий ресурс для розвитку громад, але відповідальність за ефективне використання та стан розвитку своїх громад мають також нести органи місцевого самоврядування. Впровадження навчальних дисциплін духовно-морального спрямування як основи формування. І сюди ми додаємо історію сіл, яка має починатися вивчення історії України з історії села і спадок нації.